Шановні друзі, слава Україні, слава нашій нації, шана Збройним силам України, футбольний клуб «Колос Ковалівка» і українська прем'єр-ліга запрошують вас на матч першого туру, стартовий тур нового чемпіонату, чемпіонату Ю-19, сезон новий, сезон 2023-2024 років. Ну і в стартовому турі в Київській області на навчально-тренувальній базі «Оболоні» зараз стартує поєдинок першого туру, в якому юнаки Оболоні приймають юнаків Ковалівського Колосу. Оболонь, Ю-19, Колос. Ю-19 матч стартував. Господарі, проход Гусола. Гусол, простріл, пролітає м'яч. Там Захарків намагався головою переправити м'яч. Ух ти, залітає м'яч в ворота. І, якщо я не помиляюся, відкриває рахунок у цьому поєдинку. Зараз ще Денисенко, мені здалося, то був Денисенко. Ну, а доволі швидкий. Зараз подивимося контратаку. Оболоні. Навіс. А там Пахолюк грає надійно. Тепер про господарів. Зараз після цієї атаки правим флангом буде простріл. І там Захарків чекав на цю передачу з флангу, але Кузик там трохи. Подивимося. Ух ти, здорово! І який хороший розіграш. Динаміка, ну і, звісно, і перемог в більше, ніж поразок. Ну і лише на 2 очки. Удар! Дальній удар. Ігор Дорош пробиває і буде ще один стандарт. Удар є. Ну, звісно, не дуже підготовлений. Ну і там вже готові футболісти Колоса. Навіс, але легкий м'яч для Дениса Марченка. Немає змоги так аналізувати. Так чисто візуально не бачу я Максима Григоренка. Гусол, здорово. Гусол, як проходить Гусол. Простріл. І там пролітає. Захарків бореться. Пролітає м'яч повз ногу. Гусол сам іде. Гусол, простріл. Головою. Ні, не дотягнувся там. Після цієї передачі Олексій Безручук. Олексій далі проривається, а тут Гусол. Знову Гусол. Ох, які швидкі ноги. Гусола. Передача. Удар. І Денисенко мав забивати свій другий м'яч у цьому поєдинку. Блискучий шанс у ковалівців. І хороша атака. Ну і знову Гусол. Поправка шукає Гусола і знаходить Артема. Безручук. Хороша передача на Гусола. Встигне, встигає. Удар головою. Захарків. Захарків забиває свій дебютний гол за Колос Ю-19, чим ми його і вітаємо. Ну, я маю на увазі в офіційних матчах, звісно. Ну, а сама комбінація Гусол, Безручук, Захарків можна поаплодувати якраз. Розкатали, як то кажуть, розіграли по нотах футболісти Колоса. Криворучко розганяє атаку по центру, Криворучко, пас на фланг, Денисенко. Денисенко пробиває рикошет і буде кутовий. Криворучко в центрі. Дорож з ним працює в парі. Пропускає м'яч. І тут Захарків. Захарків б'є, не влучає. А Кузик здорово пропустив м'яч. Корх зробив передачу на фланг, а тут простріл. І офсайд фіксує арбітр. Ну і ось вийшов Михайло Крамар. Зараз атака проривається і падає у нас Денис. Денис Шарай отримує травму, зігравши буквально кілька хвилин. Замість нього
під 19 номером Ростислав Ковальов виходить. Козлов. Козлов протягує м'яч в центр. Козлов буде бити. І Козлов далі йде. Є шанс забити. Козлов забиває. Сам протягнув м'яч. Ну там пощастило. 62 хвилина. Здорово. Непогано, як зіграв Андрющенко. І там центр м'яч перевів. Дорож. Ковальов навіс. І Кузик. Не встиг він пробити. Не проходить ця передача. Перехоплення. Ковальов. А тут Безручук, Безручук. На швидких ногах Безручук. Проходить Безручук. Можна робити пас на гол. Удар. Ковальов. На підбиранні хто? На підбиранні ще один удар від Андрющенка. Відбиваються господарі. Внизу зараз Кузик. Кузик мчить. Кузик простріл. І за Харків. Там, ні, не за Харків, перепрошую. За Харків нижче був. Це Ковальов. Поправка, здорово зіграв. Данніков, Данніков. Фінтий Данніков. Центр. В центрі Денисенко. І знову Данніков. Данніков. І навіс. А там... Ух ти, удари! Ковальов забиває після помилки Дениса Маршенка. Якось так він на півпозиції там застряг. І на перехоплення не встиг. А там Ростислав Ковальов забив після передачі Данікова. Ось Данніков тільки вийшов і став автором результативної передачі, з чим ми його і вітаємо. І повернутися у склад. Навіс Ковальов там. Продовжується верхова боротьба, відбуваються пивовари, лікарів. От компенсований час буде 100%. Удар! І забиває Віктор Трігуб. А у нас Данніков знову стає автором результативної передачі. Данніков прострілює з правого флангу. І Віктор Трігуб там відкривається. Данніков, вийшовши на заміну, вже стає автором другого результативного пасу. Дорож вирізає вперед на Денисенка. Денисенко пробиває, блокується цей удар і буде кутовий. Ну а поки стандарт у Колоса. Є навіс. Пролітає там м'яч повз гравців, але ось Канаєв. Здорово! І Канаєв влучає з розвороту у поперечину. Хороший момент. Дограють команди. Данніков знову на своєму правому фланзі. Але ця передача не дуже важка для Дениса Марченка. І той же Кляцький, і Грабілін, і Остапець, і Козлов. Тобто є хлопці, які можуть ще прогресувати. Ну а Колос ми вітаємо. І вітаємо тренерський штаб, вітаємо клуб, і вітаємо Олександра Поздієва із першою перемогою в новому сезоні. Thank you.